Прокурор наполягав на 2 місяцях тримання під вартою без права внесення застави. Серед ризиків знаходження на волі перелічив ймовірність поїхати з країни, переховування від слідства, вплив на свідків тощо. Сторона обвинувачення вважає, що обставини саме фізичного впливу на неповнолітніх стосовно нашого підозрюваного, це є винятковий і виключний. Застосування тримання під вартою є саме винятковий і виключний. І ризики, які наявні в клопотанні, повністю обґрунтовані. То вони і ризики, тому що щоб перешкоджати їх можливому настанню. Тому вважаємо, що клопотання є обґрунтованим. Про підозру Андрію Крецолу повідомили 22 травня цього року. З відкритих матеріалів відомо, що чоловіка підозрюють у психологічному та фізичному тиску на дітей, які збігали з приюту «Світанок». Андрій Крецул їх знаходив та повертав назад. Йдеться про події піврічної давнини. Всі учасники цих подій, а також вихователі, забрали дітей і завезли до себе в притулок, де їх знову ж запитали, чи були якісь протиправні дії. А діти сказали, що все добре. Ніяких протиправних дій по відношенню до цих дітей я не здійснював і здійснювати не буду. Точну кількість постраждалих прокурор не повідомив. Тайна слідства. Про медичні довідки, які підтверджують побої, також поки не йдеться. Після дебатів сторін суддя пішла до нарадчої кімнати. Застосувати до підозрюваного Крецула Андрія Георгійовича 1 грудня 1980 року народження. Запобіжний захід у вигляді домашнього арешту строком на 2 місяці до 22 липня 2020 року, заборонивши йому період часу з 21 години до 6 години залишати місце постійного проживання за адресою міста Одеса, вулиця Почтова, 72, квартира 5, покласти на підозрюваного Крецула Андрія Георгійовича наступні обов'язки. Прибувати за першою вимогою до слідчого прокурора або суду. Не відлучатися із населеного пункту, в якому він проживає, без дозволу слідчого прокурора або суду. Повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання. Я вважаю, що рішення справедливе. Я отак. Задоволення – це таке справа. Справедливо, ну, розберемося, буде проходити досудове слідство, буде ще суд. Дійде суд висновку, що Андрій винуватий, ну, тоді хай відповідає. Не дійде, ну так, я вважаю, що так, ну, повинно бути по справедливості. В слідства є 5 діб на оскарження рішення суду. Прокуратура та слідство не погоджуються вказаним рішенням суду та буде направлені відповідні апеляції на вказане ухвалу суду. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.